Економить втричі на опаленні будинку, бо використовує електрику та дрова. Житель села Осетняшка Кропивницького району на Кіровоградщині. Будинок розміром 70 квадратних метрів чоловік придбав 10 років тому і одразу почав його утеплювати. Це робили з дружиною самотужки. Витратили тоді на це близько 1000 доларів. Наскільки це стало краще і якби так чутливо, ну, кажу вам, що якщо на той час, коли вона була просто отака от без пінопласту, без цього, то яке б не було опалення, так мені потрібно було сутки, 24 години потрібно, щоб воно тепло було. Зараз такої потреби не треба. Тобто воно може періодично включитися, може, якщо в 7 годин ранку воно виключалося, то мені до 23:00 я можу не включати її. Після утеплення родина встановила економніший вид опалення – котел, що одночасно обігріває електрикою та дровами. Він 5 років тому обійшовся Івану у 8 тисяч гривень. В зв'язку з тим, що а чого б альтернативу не придумати там і так далі, вдруг якась дровонячка, то все там, що не можна використовувати його і так, тим більше там, то опилюємо, то дерева старі, там, то ще що-небудь. Завжди тут в господарстві це воно таке. Щоправда, купувати дрова цьогоріч дорого, каже господар. Ціни в цьому році, звісно, це космос, тут нікуди не дінеться. Це просто зараз, наприклад, я в цьому році планую використовувати дрова як резервний. Ну, ми зараз такий час живемо, що зараз може бути все трапиться. Світло є, нема там, наприклад, да? От, тому як резервний, я собі думаю, заготовити ну, не більше 3-4 кубів. Це для того, щоб ну, на всякий випадок. У найхолодніші місяці за електропостачання сім'я платила не більше 2000 гривень. Господар показує платіжки. Холодний місяць, в принципі, ну як січень, що тут січень, да? То що заплачено? 1064 гривні. Щоправда, довелося походити до спеціалістів обленерго, аби отримати усі дозволи. Півроку точно. Потім ми призупинилися, тому що йшла реконструкція. То всього, то, мабуть, рік чи півтора. Встановлення двозонного електричного лічильника та отримання дозволів на електричний котел обійшлося сім'ї у ще 1000 доларів. Проте тепер чимало економлять на комуналці, зазначає чоловік. Адже раніше за опалення газом сплачували близько 5000 гривень у місяць. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.